Він був прикладом для наслідування, знав добру військову справу і готовий був захищати свою землю до кінця. З теплотою і віччям про свого побратима Сергія Голубєва згадують військовослужбовці. Сержант штурмового взводу батальйону «Айдар» загинув під Докучаєвськом, рятуючи своїх під час нападу диверсійних груп. Воював він. Дай Бог кожному, так, як він воював. І те, що він 3 дні назад, як вони зробили, як вони відбили атаку, можна сказати, вони герої. Якби не вони, могло б бути набагато хуже. Вони підкрадалися професіонально, скажімо так. Але вони в останню хвилину побачили, відкрили вогонь з кулеметів. Ну і хлопці теж підійшли. Ну, і ті відступили, скажімо так. Для побратимів він лишився справжнім зірцем, героєм. Якби б не він, що я можу сказати, могла б лечь вся рота. Побільше б таких би зараз би людей. Ну, чому-то мало хто хоче йти. Ребята, Росія велика, а Україна ще менша. Приходите, допомагайте. Тяжело. Тяжело, особливо тяжело вот привозити. Сьогодні у Рівному зустрічали полеглого героя на колінах із шаною та сльозами на очах. Священники відслужили панахиду, прощалися не лише рідні побратими, а й перехожі рівняни, які не стримували відчаю. Жалко, я не знаю, коли це все прекратиться. Це страшно, що зараз у нас... Я не можу говорити. У Сергія Голубєва залишилися дружина та діти. Прощатимуться з героєм вже завтра, 15 березня, у міському будинку культури. Згодом відслужить панахиду у Свято-Воскресенському соборі. Поховання відбудеться на алеї героїв кладовища Нове. У цей день у місті оголошено День жалоби. Ірина Лаговська, випуск новин.